Українські фотографи Олена та Віталій Васильєви встановили декілька цінових рекордів. На лютневому аукціоні в Лондоні Diptych Neo купили майже за 64 тисячі доларів. У березні ж на нью-йоркському аукціоні робота Васильєвих «Лід» пішла з молотка більше, ніж за 100 тисяч доларів. Їх знімки також потрапляли на сторінки відомих європейських журналів, таких як «Штерн», «Макс Вог» та «Шпігель». Свій проєкт «Neo» фотографи представили на цьогорічній Венеціанській бієнале. Сімейну пару Віталія та Олену Васильєвих називають найдорожчими українськими фотографами. Проект «Neo» поклав початок успішним продажам на світових аукціонах. З ним художники виступали на Венеціанській бієнале. Ми показали скіфське золото, яке з допомогою фотографій легше побачити, ніж побачити настоящую пектораль. 3000 років тому в цих украшеннях ходили люди, потім ці люди в цих украшеннях умирали, і тепер ми їх просто попытались оживити. У рамках проекту розробили унікальну книгу. Аналогів у світі немає, запевняють художники. Дотрагиваєшся, вона загорається. Внутрі наша робота. Спеціально ми зробили 40 копій, щоб не тиражувати її. Сьогодні роботи Васильєвих купують як в Україні, так і за кордоном. Митці кажуть, є українські колекціонери, які придбали не одну їхню світлину. Ми їдемо дивитися, як виглядають знімки в інтер'єрі. Дорогою Віталій ділиться думками про те, чому на Заході представлено так мало українських фотографів. Видно, вони не роблять те, що там цікаво. Тут більше вони упор роблять на якусь фотографію, яка зв'язана з соціумом. Тобто, якась фотографія протест чого-то. Ми приїхали на локацію. Тут, у квартирі, фотографії Васильєвих набувають нового, дивовижного змісту. Ми вже попадніх, ми вже розробили таку концепцію, робити їх в такому виді, що вони мають собственний світ, тому що фотографія – це світопис. Вот. І щоб у нас завжди, вони завжди горіли. На другому поверсі чудово вписався проект «Лід». Ці відбитки на торгах придбали за 106 тисяч 900 доларів. Це перші наші роботи, які ми почали робити зі світом. І з них все почалось. Таких, як ця людина, готових платити за фотографію в Україні небагато, кажуть митці. Більше попиту на живопис. Тож поки ринок української фотографії стає на ноги, Олена та Віталій працюють над новим проєктом. Його назва – «Апокаліпсис мистецтва». Спеціально для нього створили 5 копій музеїв сучасного мистецтва. Їх фотографи перенесуть у свою реальність. Допустимо, якщо на Тероль, це музей сучасного мистецтва в Ріо-де-Жанейро, він стоїть на горі. Там, где 35-градусная жара. У нас он стоит в снегу. Нью-музей у нас тонет. Гугенхайм у нас стоит в пустыне. Музей Помпіду находится в Парижі, в городе, он у нас в льдах. За допомогою цих фотографій Віталій та Олена висловлюють повагу архітекторам, які спроектували музеї. Та вкотре доводять – мистецтво вічне.